Якщо раніше перед початком чергових канікул батькам школярів радили контролювати коло спілкування дитини та час, який проводить дитина поза домом, то на сьогодні проблема відсутності дитини вдома практично вирішена. За умови, якщо вдома є комп'ютер і інтернет. І поради батькам змінились. Хотілося в першу чергу звернутися до батьків і закликати їх до дотримання таких елементарних правил безпеки їхніх діток в інтернеті. Зазвичай, про які ми всі знаємо, але відносимося до цього легковажно. Тому що ми всі розуміємо, що на канікулах дітки будуть дуже тривалий час знаходитися саменькі вдома, і відповідно в них буде доступ до відповідних спілкування в мережі, різних групах і так далі. Тому що ми розуміємо, що в інтернеті як багато позитивної інформації, так дуже багато і негативної. Яку дитина, звичайно ж, з власної цікавості зазвичай переглядає, але саме самооцінка є тим фільтром, який в потрібний момент зможе відсіяти негативну і непотрібну для цієї дитини інформацію. Тому комунікуйте зі своїми дітьми. Є відповідні програми, які можна встановити і які допомагають батькам контролювати, де знаходиться дитина, і, можливо, треба ставити певні паролі, які є також в доступі, щоб контролювати, де перебуває дитина, які сайти відвідує. Звичайно, попит формує пропозицію. На сьогодні пропонуються десятки програм та приладів батьківського контролю. Та наполягає Ольга Яценко, важливо не заборонити, а сформувати чітко негативне ставлення до усілякої шкідливої інформації, зокрема пропаганди насилля, в тому числі дитячого. Ну, всі ми знаємо, що з 19.01.2019 року набув чинності закон щодо протидії булінгу, цькуванню між особами освітнього процесу. І батьки повинні знати, що за правопорушення зараз штрафні санкції там складають штраф від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів або 20-40 годин громадських робіт. І при повторенні, відповідно, вже 100-200 неоподаткованих мінімум і або громадські роботи від 40 до 60 годин. Суб'єктами відповідальності за це правопорушення є особи 16 років. Але коли малолітня дитина вчинила таке правопорушення, то саме тільки за це правопорушення складається протокол на батьків за частиною третьою, коли правопорушення вчинила хоч і малолітня дитина, але протокол саме за булінг складається на батька або матір, або особу, яка їх замінює. Шановні батьки, діти – то є наше з вами майбутнє. І яким воно буде, залежить від кожного з нас. Тому виховуйте своїх діток. У нас із вами спільна мета. Бо якщо ви будете не займатися вихованням, ми вам будемо цьому допомагати відповідно до вимог чинного законодавства. До речі, у нас минулого року така ситуація була.